Нова деталь. Редагувати матеріал. Чавун. Сірий чавун. Передня площина. Ескіз. Лінія. Взаємозв'язки. Співпадіння. Розумний розмір. 46. П'ятдесят три цілих п'ять десятих. 11. 9. 25. 8. 60,5. Елементи. Витягнута бобишка. Від центральної площини на 100 мм. Ескіз. Лінія. Допоміжна. Безкінечна. Вертикальна. Основна. Розумний розмір. Одинадцять. 14. 15. 1. Розумний розмір. 35. 20. 'Взаємозв'язки, співпадіння, дзеркальне відображення, обрізати елемент, дуга, побудова по 3 точкам,
Розумний розмір. Три. Вісім. Коло. Розумний розмір. 12. 29. Елементи. Витягнутий виріз. На 18 міліметрів. Ескіз 2. Витягнутий виріз. На 16 міліметрів. Скруглення. Р20. Скруглення. Р1,5. Ескіз. Лінія. Допоміжна. Вертикальна. Безкінечна. Розумний розмір. 10. Елементи. Закрити ескіз. Майстер отворів. До наступної поверхні. Позиції. Налаштування. Властивості документа. Деталізація. Затінена косметична різьба. Ескіз 3. Приховати.
ескіз, лінія, допоміжна, горизонтальна, безкінечна, розумний розмір, тридцять, точка, розумний розмір, 27,5, 55, закрити ескіз, майстер отворів, на задану відстань, позицій, ескіз 6, приховати, передня площина, ескіз, прямокутник, розумний розмір, 14,5, сімдесят, елементи, витягнута бобишка, на 36 міліметрів, скруглення, R2, ескіз, лінія, допоміжна, горизонтальна, безкінечна, точка, розумний розмір, 13, тринадцять, закрити ескіз, майстер отворів, М5, на 12 міліметрів, позиції, ескіз 10, приховати,
Паска 1 під 45 градусів. Редагувати зовнішній вигляд. Все, моделювання рухомої губки завершено.